Щорічно в останню неділю серпня Рівне святкує свій день народження – День міста. Цей рік не став виключенням, проте свято із гірким присмаком війни. Під час урочистості 66 мешканцям міської територіальної громади присвоїли звання «Почесний громадянин міста Рівне», але усі вони посмертно. Відзнаки за них отримували згорьовані батьки, дружини, діти. Присвоїти звання «Почесний громадянин міста Рівне» посмертно Володимиру Стельмаху. Володимиру Стельмаху було 27 років, загинув 11 березня 2022 року у Вишгородському районі, що на Київщині, під час обстрілів російських окупантів. Без сина залишилися батьки. З самого ранку, окрім урочистостей, вітали рівняни з Днем міста і творчі колективи Рівного, які також збирали кошти на ЗСУ. Вихованці Центру вуличних культур влаштували на головній вулиці міста справжній танцювальний перформанс, збираючи на рівненський народний танцюючий багі. Не просто автомобіль, куплений десь там за кордоном, а це автомобіль, який робиться під потреби військових. Вони тестують його, вони кажуть, що доробити. Тобто в них такий тісний зв'язок з військовими, вони кожну деталь підробляють, тому саме до такої акції ми вирішили долучитися. І, звичайно, хочемо назбирати не на один. Рівняни, які були присутні на святкуванні, могли на власні очі побачити, про який саме автомобіль йдеться та на що збирають кошти. Для придбання одного танцюючого багі необхідно близько 170 тисяч гривень. Кошти продовжують збирати разом із іншими танцювальними колективами міста. Ми будемо продавати за невеличку плату в 50 гривень відеоурок з кусочком танець. Там буде хіп-хоп і народний танець в колаборації нашого колективу «No Name» та «Полісяночки». А на головному майдані міста гітаристи з усієї Рівненщини і не тільки встановлювали рекорд України. Найбільша кількість гітаристів на одній локації, які виконали у Улузі «Червона калина». Організатор дійства розповідає, спочатку не планували встановлювати рекорд, проте дуже гордий, що все вдалося, адже раніше у жодному місті подібних речей не робили. Найбільш схожий до цього рекорд встановлено у Львові у 2019 році. Тоді 407 бандуристів виконували твори Тараса Шевченка. Ну, я взагалі хотів просто зробити такий, як ніби, просто такий міні-якийсь фест, а вона каже, давайте зробимо типу, якийсь, може, рекорд. І я такий, ну давайте, та й зробив. Дуже багато є моїх знайомих, з якими я колись там грав, чи викладач навіть мій сьогодні був, допомагав. Приїхали до нас із Долбунова, із Острога, із Нетішина, із Вариша, із Дубна. Ну, дуже було багато, які допомагали, бо нам трошки не вистачало, я переживав, що може не вистачить. Ну, який же день народження без святкового частування? В одній із кондитерських Рівного безкоштовно пригощали містян спеціально випеченим тортом у вигляді архітектурної композиції Марії Несвицької Рівненської, яку вважають засновницею обласного центру. Ми вирішили зробити такий подарунок рівнянам, і не тільки рівнянам, для того, щоб вони спробували місто на смак. За місяць ми знали, що ми будемо робити, готуватися до свята. За 3 дні кондитер почала пекти. І вчора з 8 ранку до 6 вечора він був готовий. Завершили святкування Дня міста спільним виконанням гімну України на Майдані Незалежності.